В одному з районів столиці за ніч зрубали понад 50 дерев, які мешканці будинку роками висаджували власним коштом. Що це, напад вандалів чи спланована операція забудовників, з'ясовувала Ольга Клюєва. Отак варварський якимсь сікачом чи чим. Ці зрубані під корінь молоді абрикоси та вишні Людмила Юнкевич власноруч вирощувала з кісточок. Три роки тому пенсіонерка посадила на подвір'ї 10 саджанців, і цього літа на них вперше з'явились плоди. Побачене того ранку досі змушує жінку пити заспокійливе. Це шок, що можна топором прийти і вирубати усе зараз. Що воно три роки росло. То і навіщо за одну ніч зрубав понад 50 дерев на галявині перед будинком. Сусіди кажуть, бачили жінку, яка ходила із сокирою біля під'їздів. А напередодні працівники ЖЕКу обурювались, що молоді дерева начебто заважають косити траву. Активісти припускають, що саме ЖЕКівці могли затіяти вирубування через конфлікти з мешканцями. Підозра дуже велика, тому що в нас конфлікт із ЖЕД. Вони всяко сприяють нам, підніжки ставлять, що ми не організували і не вийшов цей будинок у ОСББ. Працівники ЖЕКу переконують, дерев не рубали, а люди побоюються, що насправді знищення зелених насаджень може бути першим сигналом перед початком забудови галявини. Зазвичай в Києві, де ми знаємо, є проблема хаотичної забудови, це може бути просто першим тестом на активність співвласників сусідніх будинків. Говорити, що, власне кажучи, вони застраховані від того, що в одну ніч може і не стати цих дерев, або з'явиться забор під будівництво, ми також не можемо. Крім плодових дерев, тієї ж самої ночі невідомі зрубали два десятки екзотичних катальп. Ці екзотичні рослини один з мешканців купив власним коштом і декілька років дбайливо виходжував, щоб ті пережили холод і спеку. Подивіться, він поставив ось оде трубочку, наливав під корінь води і закривав камінцем. І це на сутки зберігало вологу, берегли досить, через що дуже больно, коли ці дерева так безщадно поламали. Обурені вандалізмом мешканці звернулись до поліції, правоохоронці почали розслідування. А пані Людмила намагається врятувати, бодай, декілька дерев, які не дорубали зловмисники і які ще мають шанс вижити. Врятували яблуньку, он, яка не до кінця зрубана і не впала, он зав'язали, глиною обмазали. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер».